На деяких вулицях Ужгорода цього тижня не буде світла через обрізку дерев. Про це повідомили в кол-центрі ПАТ «Закарпаттяобленерго». Сьогодні працівники Ужгородського МРЕМ обрізатимуть гілки під лініями електропередач у районі шахти на вулицях Руданського, Шахтарів і Тімірязєва. Завтра будуть працювати на Кошицькій та Орлині, а в середу на Айвазовського, Другетів і у провулку Меблювиків. Роботи триватимуть з 9 ранку до 17:00 і в цей час можливі відключення електроенергії.